Понад тонну кокаїну виявили бельгійські правоохоронці у Північному морі біля узбережжя Брюге. Першими підозрілі пакунки, що дрейфували в морі, помітив екіпаж данського корабля і поінформував берегову охорону. Виловлені 25 мішків наркотиків оцінили у 60 мільйонів доларів. Поліції підозрюють контрабанда з Колумбії. Зловмисники скинули вантаж у воду, аби пізніше забрати і перевезти на берег невеликими човнами.